Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви для себе багато знаєте чого цікавого. Сьогодні я детально розповім про гравера з кутом 90. Ну, що таке кут 90? Це гравер типу болгарки, який призначений для різних функцій, але в зв'язку з тим, що я, в принципі, працюю тільки для майстрів-плиточників, звісно, в мене подавляюча більшість граверів купляють для того, щоб різати плитку, керамогранит, ну, та й інші речі. Звісно, я завжди всім кажу, якщо є можливість застосувати болгарку, застосувати соті, там, 125 і 115 диски, то краще це зробити болгаркою. Вона більше для цього призначена, вона простіше, працює насухо, можна підключити повноцінно полевідвід і виконати всі операції. Товщина дисків зараз є 0,8 мм. 0,8 мм. Це практично та сама товщина, яку ви ріжете і дисками для, ну, оцими дисками для гравера. З Василем, ви знаєте його, буде посилання на нього. Я захотів знати, а який же гравер самий найкращий. І ми порізали різними граверами, різними дисками керамограніт. І тому в мене вже є визнання, що в моїй голові найкращий гравер з кутом 90 градусів. І зараз я, але не тільки в зручності різу, всі гравера впорались з завданням. Але крім зручності є ще інші показники. Це виробник, країна виробника, це потужність, це вартість цього інструмента, це забезпечення гарантійних умов і комплектація для багато універсальності. Але перед тим, як я поділюсь своїм досвідом, я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія – це країна-терорист. Росіяни – це всі, хто підтримує війну, це терористи. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захоплюють землі моєї країни. Тому бачите росіянина, відразу вказуєте шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Якщо ти росіянин, пішов геть з мого каналу, пішов вон з мого каналу. Так, що, який гравер на сьогоднішній день самий найкращий для плитки? Їх не так багато, не так багато. Якщо звичайний гравера там шалена конкуренція, то тут їх раз-два і все, і немає. Дивіться, в моєму розумінні найкращий гравер – це Проксан акумуляторний. Чим він комплектується? Сама тушка. Тут дуже просте включення. Включаєте і регулюєте оберти. Акумулятор на 2,6 ампера. Зарядний пристрій на 2 ампера. І 6 цанг. 6 цанг одна тут стоїть. Що таке цанги? Ви можете вставляти різного діаметру сюди різні стрижні для різних, різних витратних матеріалів. Чому він найкращий? Тому що він компактний, тому що він акумуляторний, тому що він потужний, тому що він зручний. Василю найбільше він сподобався. І в зв'язку з тим, що він має офіційний, німецький, вироблений в Німеччині. Навіть акумулятор вироблений в Нідерландах. Уявляєте собі? Це не Китай. Він має гарантію 1 рік. Забезпечується гарантія офіційним постачальникам, постачається в кейсі. Ось такий вам переможець. Звісно, до нього можна, треба докупляти витратні матеріали, але я по ним пройду надалі. Наступний, який більше сподобається майстру, це помагатор, гравер-помагатор. Чому він названий помагатор? Тому що він приходить ось такою наклеєчкою, бачите?
Universal Tools колись, коли вони перші почали постачати, вони почали клеїти сюди наклеєчку, знімати цю і клеїти фікс-тул-помагатор. Тут написано 350 Вт, але це откровенна неправда. Замірювали потужність, замірювали на холостих оборах 100 Вт, тому і написали відповідно на той наклеєчки, де написано помагатор, наклеїли 100 Вт. Але це також неправильно. На самом ділі я рахую, що тут потужність під навантаженням приблизно 200 Вт. І треба було писати 200 Вт. Тому найбільша перевага цього гравера – це потужність. Він найбільш потужний. Це, бачите, нова, скажімо так, поставка. І тут наклеєна гумка така, гумова резина для того, що для зручності різу. Для того, щоб ви не тримали отут, щоб не закривали оці місця, тут їх дуже багато для вентиляції, а щоб тривали і рука не прокручувалась, бо тут алюміній. Це також його перевага. Регуляція обертів є, кнопка включення додаткова є. Комплектація, вона дуже різна. Це мінімальна комплектація. В цій комплектації одна площадка для шліфування, одна струбцина. Чим ще особливості? Особливість тут спеціальні струбцини. Цанги, за допомогою яких ви диск ставите дуже близько від редуктора. І диск ставиться близько від редуктора, і сама площадка також ставиться практично впритул до підшипника. І це деяким майстрам, в тому числі Василю, казав, що зручніше. Але, як ви бачите, голова-редуктор тут більше, підшипники більше. Я, чесно кажучи, не знаю, як їх міняти, вони просто запресовані. Бачите, тут є обмежувач в Проксені, тут і навіть нема обмежувача. Напевно, десь з іншої сторони випресовується ця штука. Тому він із-за своєї потужності і конструкції цанги зайняв друге місце в нашому корпусі. Але це Китай. Кожний постачальник, який його постачає, забезпечує свої гарантійні зобов'язання. Але, звісно, вони там коливаються від місяця до 6 місяців на цей китайський гравер. Тому, спитайте, коли ви купляєте, питайте, скільки буде гарантійне забезпечення цього гравера. Але вони всі однакові, бо мене питають, чи не підробка ці? Ні, не підробка. Ви можете купити на AliExpress, подивіться, що. Він там коштує приблизно 2600-2800 гривень. Можливо, по акції з безкоштовною доставкою. Буде час чекати. Замовляйте краще на AliExpress. Так, наступні. Ви знаєте, я згрупував в одне третє місце. Тому що у кожного із наступних є свої переваги і недоліки. Головне, що вони виконують свої обов'язки. Якщо їх не перевантажувати, вони служать більше року. Тому давайте по наступним. Це мережевий гравер Proxon, який йде ось така комплектація, простенька комплектація, але також в придачу йде аж 6 цанг. До речі, звертайте увагу на кількість цанг в помагаторі. Тут бувають одна цанга, буває три цанги максимальна кількість. Але це треба питати. Бувають ще комплектації з кулачками, з патронами кулачками. Але ті кулачки, вони не завжди правильно центрують, тому цанга – це найкраще рішення. Так ось, у майстра Василя цей гравер Proxon, це також німецький, чисто німецький гравер. У нього він вже більше року, він їм дуже багато виконав операцій. В тому числі він переміг на всеукраїнському конкурсі майстрів-плиточників, тому він заслуговує на увагу, хоч і випущений акумуляторний, але акумуляторний вже коштує 8,5 тисяч гривень. Цей коштує 4 тисячі гривень, а німецький коштує 5 тисяч гривень, але потужність у нього 100 Вт, тому кілометрами не можна різати. Можна різати тільки 30 сантиметрів якесь віконце, потім давайте перепочити і самі звертайте увагу на те, щоб він не перегрівся. Так по руці чути, що він перегрівається.
Але по зручності, як він сидить в руці, він значно зручніше, ніж помагатор. Бачите, він такий акуратний, просто фантастично зроблений, повністю гума навколо. Ну, мені дуже подобається. Це третє місце. Наступний, що ділить третє місце, це гравер від Bosch. Чому гравера від Bosch мені подобаються? Тому що у нього, подивіться, це, як на мене, виконання у нього просто фантастичне. По звуку, по інформації, по зарядці акумулятора, по комплектації йдуть аж два акумулятора, суперпотужний зарядний пристрій на 4 ампера. Акумулятори, як на мене, ну, мені він дуже подобається по всім характеристикам. Ще додатково йде одна цанга в комплекті, яку ви бачите, але більше нічого немає. І, звісно, ось такий шикарний L-Box. В такому вигляді він коштує приблизно 8200 гривень. Але тут чого немає, а тут немає ось такого перехідника. Бо Bosch і Dremel – це одна фірма, і тому ось такі перехідники, вони підходять і до Bosch, і до Dremel. А цей перехідничок коштує приблизно 1300 гривень. Цей перехідничок приблизно служить біля одного року, а потім, ну, цей редуктор, бачите, він пластиковий, пластиковий корпус. Він виходить з ладу, треба купляти інший. Є ще мережеві Dremel 4250. Звертайте увагу на назву, на номер 4250. Менші дремелі, вони не впораються, у них менша потужність. Цей має потужність 175 Вт. Він виробляється в Мексиці, це не Китай, але він має шалену вартість. Звісно, крім шаленої вартості, він має дуже багато комплектацій. Крім кутової насадки, є ще тросик в комплекті, є ще ручка для зручності тримання, є купа всяких насадок. Це дуже добре, якщо ви, крім плитки, займаєтесь ще різом інших матеріалів, шліфування, обробки, я не знаю, тут дуже величезна кількість різних. Крім того, є циркуль, крім того, є, ну, різні причандали. І ось такий шикарний алюмінієвий кейс, який, як на мене, заслуговує на вашу увагу. Але на що я хочу звернути увагу Dremel і Bosch? Головне, що у них є повноцінна гарантія 3 роки на Bosch, на все, і на тушку, і на акумулятори, і на зарядний пристрій, і 2 роки на Dremel. У Bosch немає таких варіантів, що ви неправильно користувалися, ви неправильно різали, ви не той матеріал різали, вони мовчки беруть і ремонтують. Оце їхня головна перевага. Proxon забезпечує 1 рік гарантію. Але якщо ви реально перегріли, якщо реально вони побачать, що перегрітий якорь і статор, вони за додаткові кошти поміняють. Невеликі кошти, але поміняють. По китайцю, ну, це вже інша історія, як вам повезе з постачальником, який його постачає, і він же забезпечує гарантію. Тому ось так я ці місця розподілив. Акумуляторний Proxon – перше місце. Помагатор – друге. І третє місце – помагатор мережевий, акумуляторний Bosch і мережевий Dremel. Тепер дуже важливо, а які ж витратні матеріали треба застосовувати для різу. Щоб у вас був різ і без колів, щоб різ був швидко, і щоб не вийшов зі строю цей гравер, яким ви ріжете. Бо це, якщо ви неправильно десь застосовуєте, це додаткове навантаження на інструмент, який не призначений, в принципі, для різу плитки. Але, звісно, куди діватися, у нас замовники такі ставлять завдання, що треба це робити. Там хазяїн у нас, бачите, он, хазяїн щось там вовтузиться. Що, мій хороший, сьогодні день кота. Так, давайте тепер роздивимося, а які диски мені подобаються і зайняли, також ми з Василем їх тестували і зайняли перше місця. Перший, який сподобався, який найкраще працює, це реально дістарівський український диск від компанії Дістар, називається
Бутерфляй Грес. Як на мене, він зайняв абсолютне перше місце і по чистоті різу, і по швидкості різу, і по ресурсу. На другому місці ось такі китайські недорогі диски. Цей диск коштує 600 гривень з штоком. Без штока коштує 400 гривень або 440 гривень. Ну, ще, звісно, додаткові знижки завжди є в мене. На другому місці ось такі китайські диски. Вони бувають золотого кольору, вони бувають стріблого кольору. Ну, приблизно оце 400-400 гривень. 10 дисків з двома кріпленнями. Цей 400 гривень, 10 дисків з двома кріпленнями. Але вони реально так само приблизно ріжуть, як Бутерфляй, приблизно з такою ж, ну, може, трохи повільніше швидкістю, але не навантажують гравер. Наступні диски, це цей диск має 0,6 мм, ці диски приблизно 0,5 мм товщиною, десь і 0,6 так само. А оці диски, це вже вакуумне спікання, вони розраховані на більший ресурс, ніж гальваніка, але товщина у них 1,2 мм в зеленому і 1,4 мм в жовтому. Вони дають сколи, звісно, чим більше зерно, зерно більше в жовтому, тим більше сколів. Вони швидко ріжуть, але вони дають сильне навантаження на сам гравер. Тому Василь не рекомендує такі диски. Звісно, є ще диски від Dremel, диски від Proxon. Ми окремо їх затестуємо, щоб визначитись, якось у нас не було часу їх потестувати. Але ми це зробимо, щоб ви мали думку, бо цей диск дремелівський коштує 750 гривень. Такий самий диск від Proxon коштує 400 гривень. Уявляєте, да? Це гальваніка коштує 400 гривень один, і 400 гривень 10 дисків. Він має в 10 разів краще різати, ніж китайська гальваніка. Так, що ще майстри застосовують для гравера? Черепашки. Черепашки бувають трьох виглядів. Самі прості. Як на мене, у них найбільший ресурс, вони з середньої агресивності. Хочу ще звернути увагу на універсальність приладів. Якщо взяти гравера Bosch та Dremel, до них можна відповідно під'єднувати кутову насадку, до них можна під'єднувати тросики, подовжувачі, щоб зручно підлізти в деякі місця. І, звісно, можна напряму вставляти свердла і різноманітні приладів, щоб працювати напряму, ну, як гравером, що не можна зробити, наприклад, в Proxon. В Proxon я не рекомендую категорично ні в один, ні в другий додавати ось такі додаткові тросики, бо трос – це додаткове навантаження на інструмент. В зв'язку з тим, що потужність помагатора більше, в принципі, сюди можна застосовувати універсальні тросики, але, як на мене, вони не такі зручні для роботи, як тросики, ну, які рідні. Крім того, на що ще хотів звернути увагу. У нас є законодавство українське, ну, воно, як ви знаєте, найкраще, воно навіть випереджає Європу, європейське законодавство. Так ось, ось в такому вигляді, в якому постачається Bosch, Dremel, Proxon, ну, і, звісно, і помагатор, і інший Proxon, їх не можна продавати і виставляти на вітрину. А особливо на вітрину, тому що, згідно нашого законодавства, тут мають бути написи українською мовою, який це інструмент, і невеличкі характеристики, мінімальні. Тут в жодному інструменті, на самому інструменті, таких написів немає українською мовою. Тому будьте уважні, Держпраця може накласти штраф в розмірі 102 тисячі гривень за це порушення. Крім того, інструкції, подивіться, ну це ж просто ганьба. Інструкція до Proxon, російська мова є, української немає. Ну, Proxon хоча б в електронному вигляді дає інструкцію. В помагаторі взагалі інструкція, тільки навіть не інструкція, а така якась бумажка англійською мовою. Як на мене, ганьба.
у Боша інструкція українською мовою є, у Дремела інструкція українською мовою є. І це також важливо, тому що це не тільки для клієнта, для того, хто користується, щоб вивчити, а й в принципі це регламент нашої держави, що має бути інструкція українською мовою. Оце важливо. Так, тепер на рахунок оцих наклеєчок, які тут не наклеюються, і що вони не відповідають високим вимогам, хоч воно по всьому світі продається, а у нас в Україні от такі вимоги. Так ось, стимулює наша держава ось такий гравер, бачите, Старк, ось якраз він відповідає вимогам українського законодавства. Тут написано українською мовою, тут є наклеєчка, де зазначен постачальником, короткі характеристики, і написано гравер по-українськи. Бачите? О, ось що відповідає. А оце все не відповідає. Ну, звісно, Bosch має такі ж наклеєчки, дивіться, але вони йдуть на самому кейсі. Але це неправильно. Вони мають бути на самому інструменті. Або самому робити, або ну, такі наклеєчки, або переклеїти, але їх неможливо переклеїти, або не виставляти на вітрину, або домовлятися з перевіряльниками. Але суми штрафів страшні. Уже у Дремеля ось така наклеєчка також є на самій коробці, на помагаторі і на проксанах таких наклеєчок взагалі немає, хоча вони офіційно купляються за кордоном. Ну, ось такі дивина.